Бюджетний колапс у Сумах продовжується. Виною тому брак фінансування, а отже виконуваних робіт. Всі підприємства працюють відповідно до фінансування. А що у нас з фінансуванням є? Ноль. Шановні, я усім, хто не отримує з бюджету коштів, дозволяю не робити. Тобто Прокопенко коштів не отримує, я дозволяю Прокопенко. Можете перебувати на Пролетарській у своєму офісі і нічого не робити. Зрозуміло? І вам за це нічого не буде. Попри офіційний дозвіл мера, директор Зеленбуду звітує. Сміття прибираємо, дорожки посипаємо, посадку дерев на цій неділі закінчуємо. Аналогічні ситуації з грошима в управлінні капітального будівництва та комунальному підприємстві «Шлях Рембуд». У перших своєрідний ювілей – 5 місяців без фінансування. У рембудівців пального лишилося на декілька годин роботи. Геннадій Мінаєв закликає підлеглих до відчайдушних дій. Всі готуйте листи до прокурора ще раз. Зрозуміло чи не зрозуміло? Шила, ви готуйте, Вігера, ви готуйте. І пишіть першим пунктом, шановний прокурор, не можу виконувати обов'язки перед містом Суми. Хай державне казначейство разом з Кабінетом міністрів, таке інше, виконує наші обов'язки на свій розсуд. Іншого вже немає у нас шляху. Через борги перед провайдером може зупинити свою роботу офіційний сайт мерії – муніципальний портал, що автоматично закриє городянам доступ до публічної інформації. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ.